Вітаю вас на одноденному тренінгу з тактичної медицини від Української школи порятунку. В Україні йде війна, а під час війни найчастіше зустрічаються превентивні травми. Це такі ураження, при яких можна уникнути настання смерті на догоспітальному етапі, що вкрай важливе для виживання. Розпочну свою розповідь з турнікету. Як працює турнікет? Стрічка стискає кінцівку по колу, і якщо тиск є достатньо сильним, перекриває потік крові і зупиняє кровотечу. У ситуації, коли потрібно надати першу допомогу, турнікет є засобом тимчасової зупинки критичної зовнішньої кровотечі при відкритому переломі, вогнепальному, побутовому чи іншому пораненні. Щоб у стресовій ситуації не розгубитись і ефективно допомогти постраждалому, треба накладати турнікет тільки на кінцівки і якомога вище місця ушкодження. Максимально близько до плеча, якщо поранена рука, але не на самому плечі. Якомога вище на стегні. Не можна накладати турнікет на суглоби, живіт, шию чи груди. Так ви можете тільки більше нашкодити. Але не всі турнікети гарні, і такі, якими не варто користуватись. Ось приклад. Проте, не скрізь можна накласти турнікет. Так, за наявності масивних кровотеч на шиї, підпахвових і пахвинних ділянках, основним методом її зупинки є тампонування рани. Цей метод передбачає щільне заповнення порожнини рани бинтом, звичайною марлею або чистою тканиною. При тампонуванні потрібно дотримуватись ряду правил. Звичайно, після пояснення інструктора перейшли до практики. Спочатку ранньої порожнини. Палець убезпечте, намотайте на палець ці бинт. Так, намотати. Так, просто щоб він закривав. Так. Подивилися, що він у нас хоче. Подивилися, що далі. Далі ви залишаєте тиск на місці. Якщо ви попередньо не відривали, то вже лишаєте цей шматочок кам, просто відставте його спати. І починаєте тампонувати тиск пластмасою. Якщо знайшли судину, то щоб сюди відправити. Якщо не знайшли, просто. То я просто таку. Так, і по чуть-чуть попробуйте. Їх можна покласти. Якщо знайшли, то лишайте там палець. Бинт кладіть на землю, у вас дві руки мають працювати. Бинт у вас на землі лишить. Стерильності тут ніякої немає, йому все одно будуть давати антибіотики. Якщо все нормально. Кладіть на землю. У вас немає в руці буде. У вас на землі він має лежати. Я правильно роблю? Ні, я ж кажу, кладіть на землю. Бинт? Так. Да. І ви однією рукою тримаєте, він ви не відпускаєте. Ви взяли палець і дивіться. Да. Все, і ви його не відпускаєте. Ви цією рукою подаєте. Ага. Дальше, друзі.
Викладання турнікету та тампона до рани – це не єдине, чим ми займалися. Також хочу звернути увагу на оцінку та відновлення прохідності дихальних шляхів, відкриття дихальних шляхів, стабільне бокове положення постраждалого. А тут інструктор демонструє, що робити при ушкодженні живота. Надзвичайно важливими в умовах війни є медичні засоби, тому дуже цікаво, а що зберігається у ворожих аптечках? Увага! Момент істини! Йод, бляха, бомба! Хоча тут я не... Блін, добре, що ви сказали, я... Аміак! Боже, я цього не бачу! Завершувався тренінг іспитом, де групу поділили на дві команди – лікарів і тих, кому була потрібна медична допомога. А згодом відбулася зміна ролей. Виявилася травма ока. Я наклала щиток санітарно. Так, ось таким чином потягу. Для того, щоб це фіксувати щитка. Ну, більше я ніяких травм не виявила. Забрали? Ока на місці. Хочу відмітити, що цей тренінг є дуже корисним, бо вміння реагувати в екстремальних ситуаціях і надавати допомогу може врятувати не лише власне життя, а й життя інших людей. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!